нашій Смілянській дитячій школі мистецтв є звичайною справою постійні виставки. Творів дитячих у нас дуже багато, і виставки у нас фактично є постійними. Але ось напередодні такого прекрасного свята, як Великодень, у нас особлива виставка. Чим вона особлива? Вона виготовлена із природних матеріалів, а конкретно із яєчної шкаралупи. Викладач Попович Людмила Іванівна саме полюбляє ось незвичайні якісь техніки. І ось ми сьогодні можемо спостерігати, що яєчна шкаралупа представлена тут в техніці мозаїки. Що значить мозаїка? Це коли між малесенькими фрагментами шкаралупи є маленькі відстані. Викладається воно досить художньо, тут ви можете спостерігати різні відтінки природного матеріалу, навіть перепелині яйця використовувалися. Ми вдячні батькам, тому що батьки втрачалися. Ви знаєте, що зараз такий харчовий продукт, як яйця, не дуже дешеві. Тим паче напередодні Великодня, то я так думаю, що без батьківської підтримки матеріальної і фізичної, тому що це потрібно було підготувати, якось передати в школу, такої виставки не могло би бути. Людмила Іванівна у нас така креативна викладач. Вона намагалася, знаєте, не одопланово, щоб діти виконували кожен свою роботу, а, наприклад, оформлювали якось її по-особливому, використовуючи олівці, гуаш, підфарбовування. Як діти сприймають тут роботу з новими техніками і саме такими матеріалами природніми? Ви знаєте, я маленьку буквально рисочку скажу, як охарактеризувати можна завзятість і наполегливість, і захоплення дітей. Ось, наприклад, вони ж ввічливі в нас завжди, вони завжди вітаються. Але коли вони готували саме ці роботи, заходжу, доброго дня, діти не бачать і не чують нікого. Вони всі занурені в роботу. Робота складна, вона кропітка, матеріал ламається. І потрібно підібрати так ці шкаралупи, ну, можна сказати, ювелірна робота. Але ж вони молодці. До речі, настільки вона міцно тримається, виконана якісно, що черговим не доводиться тут прибирати ще шкаралупки.